витимуть сьогодні біля арки Дружби на радіо «Знає». Розповість. Каріно, вітаю тебе і тобі слово. Дімо, вітаю. Зараз в центрі столиці відбувається демонтаж такої собі радянської спадщини. Ось ця скульптура так званого воз'єднання України і Росії, яку зараз тут символізує два робітники. Він це українець і росіянин. Їх сьогодні демонтують. Зараз ви вже можете бачити, що на шию і на плечі їм накинули такі дві мотузки. Потроху вже смикають. Кілька хвилин тому їх підпилювали. Зараз, я думаю, почнуть штовхати вже незабаром. Щодо сусідньої стели, де представлений Богдан Хмельницький та московський посол Бутурлін, то цей пам'ятник, його зараз закриють, а демонтувати вже будуть через кілька днів, тому що конструкція складна і її демонтувати набагато важче. Щодо арки Дружби народів, то у мерії столиці заявили, що її демонтувати не будуть, натомість її перейменують та перефарбують у кольори українського прапора. Ще трошки додам про те, що тут сьогодні чимало киян, всі прийшли, і гостей, напевне, столиці, всі прийшли подивитися на те, як впаде ось цей символ дружби. До речі, мер столиці Віталій Кличко сказав, що таке дружба і що таке воз'єднання росіяни показали своїми звірствами у наших українських містах. Тому демонтаж зараз дуже необхідний, саме ось таких пам'ятників. До речі, встановлений він був у 1982 року, в 82-му році, і тоді ЮНЕСКО хотіло провести в Україні державні заходи щодо 1500-ї річниці від дня заснування Києва і створення Київської Русі. Втім, радянська влада цього настільки злякалася, що вигадала нові акценти, інспірувала нову ідею про воз'єднання народів, тобто трьох країн – України, Білорусі та Росії. І саме з того моменту вони встановили ці пам'ятники. Боялися тоді дуже, що піднімуться українці і будуть протестувати проти радянської влади, тому вигадали ось такий собі пам'ятник і таку собі дружбу. Втім, як бачимо, що пройшло трохи більше 35 років, і Росія, і радянська Росія показали, що таке дружба. Діма. Спасибі тобі, Каріно, за подробиці. Ну, сподіваюся, що ми завдяки тобі, можливо, і в прямому ефірі побачимо, як з місця знесуть тих двох робітників. Будемо чекати на цей історичний момент, дивитися за трансляцією. Каріна Петраш з середмістя Києва про те, як нині починають розбирати весь отой комплекс довкола арки так званої Дружби народів.